Святий Боже, святий Крісний, святий Святий, помилуй нас. Святий Боже, святий Крісний, святий Святий, помилуй нас. Зі святими упокой Христе, коли їх везли на причепі, то її мати штовхнула ногою вже напівживу, бо вже вмирала. І вона єдина з сім'ї, яка вижила, і говорить, що благо всього вдосталь, і їди, і жнива, тому що ми знаємо, Україна – це житниця Європи. Храджене збіжжя з України продовжується той геноцид, що вже століттями Росія хоче знищити Україну. Це наш обов'язок. Прошу, виступайте, як чуєте неправду, як бачите на соцмережу, як сусіди говорять вам неправду. Скажіть їм про нашу історію. Говоріть, що діється на Україні. Підтримуєте далі фінансово. Ходіть на наші маніфестації. Минулого тижня ми мали понад 3000 осіб, що вийшли на підтримку України після страшенного бомбардування шпиталю дитячого в Києві. Це є наш обов'язок. Я дуже сердечно дякую вам за вашу підтримку. Разом до перемоги. Слава Україні! Росіяни знову застосовують проти українців методи геноциду, щоб знищити нашу ідентичність, культуру, мову, знищити українську націю як таку. Окупанти масово вбивають і депортують українців, руйнують міста. А зараз схилімо голови у хвилині мовчання, вшановуючи світлу пам'ять невинно убієнних, заморених голодом українців. Радянської влади Україна була перетворена на величезний концтабір, з якого вивертися було неможливо. Головним аргументом їхньої політики став голод. Голодний, отже, і покірний. Сьогодні вранці я дала своїм дітям кашу з крапивою. Сама не їла, мені не хватило. Діти дивляться на мене жалісними очима, бо хочуть ще їсти. А я більше ж не маю, що їм дати. Куди зник мій 5-річний син Петрик? Він пішов на поле шукати їжу і вже не повернувся. Я обійшла все село, побачила поодинокі тіла, які мертво лежали, але мого Петрика не було. Морила голодом, ні на земля, а влада. 5 колосків, закон по ті часи. Народ наш хочуть загубити здавна. Прикрились голодом, щоб замести сліди. Жорстокості, забути милосердя. Та що казати, як не в перший раз? Такий мізерний і останній шанс. Ми боремось від рва від серця. Сховатися і рідних врятувати. Ми не тікаємо, ми просто хочемо жити. Без страху і не переживати. А інше все на світі суєта. І я збагнув, що я є українець. Не стану будувати собі скит. І я збагнув, тремти тепер чужинець. Тремти і бусурман, і московіт. І я збагнув, я вічно буду жити, хоча й поліг, як скошена трава. До вас у сни приходитиму люди, щоб ви збагнули, що душа моя жива. В нас, напевно, створилася така ціла сильна, велика аура того оберегу, тих, які відійшли. Вони, напевно, нас бачать, вони, напевно, переживають, пильнують, щоб наша Україна не стерлася з лиця землі. Ні слава, ні воля ще нам, браття українці, усміхнеться.